все дивляться з темних небес. Загиблі поети й герої, всі ті, що поклали життя за майбутнє твоє. По решению особой тройки НКВД Ленинградской области ко дню 20-летия Великого Октября осужденных писателей Подмогильного, Филипповича, Эпика, Воронова, Зерова, Ирчана, Слесаренко, Курбаса, Кулеша расстрелять. На сьогоднішній день Валеріан Підмогильний для багатьох є письменником, який написав нехарактерний, в принципі, для української літератури попередніх років роман, якому місто представлено не як машина, яка гнітить і давить людину, розчавлює її. Нарешті вперше в українській літературі в 20-ті роки з'являється роман, якому навпаки не місто розчавлює селюка, а селюк підкорює собі місто. Хто він такий, Валеріан Підмогильний? Звідки у нього таке знання французької мови, бо читав він і Франца в оригіналі, не тільки читав, а серед його перекладів і Бальзак, і Мопассан, і, зрозуміло, Анатоль Франц, бо це улюблений його письменник. Він наш земляк, народився в селі Чаплі на той час Катеринославського повіту, тепер це місто Дніпро. Дехто пише, що народився він у селянській звичайній родині, але, мабуть, родина була не зовсім селянською, бо батько його був управителем панського будинку і все-таки, скажімо, не був настільки близький до сільської праці, як інші селяни. Мабуть, така близькість до пана, можливо, варіант такого бачення іншого життя, надихнув батька на бажання бачити своїх дітей освіченими людьми. Тому одне з перших, що він зробив, він найняв для своєї доньки і сина учителя французької мови, тому любов до французької мови і культури була прищеплена йому ще досить з ранніх років. Він спочатку закінчив школу, потім реальне училище, вступив до Катеринославського університету на математичний факультет. Це був період досить складний, бо батько пішов в життя. Мати, зрозуміло, настільки фінансово не могла утримувати двох своїх дітей, тому потрібно було вже заробляти на життя самостійно, і матеріальна скрута змусила Валеріана Підмогильного шукати десь роботу. Така не зовсім зрозуміла одразу ситуація, бо роботу він шукав не вчителя математики, хоч навчався і на математичному, а вчителя української мови. Все-таки, мабуть, це знання іншої мови і бажання знати свою рідну мову, і не тільки знати, передавати своє знання іншим, воно, мабуть, перемогло в таких технічних якихось моментах натури Валеріана Підмогильного. Він спочатку працює у школах Катеринослава, потім все-таки вирішує, що Київ дає більше перспектив. І ось в 20-му році він з'являється у Києві, вже будучи автором двох надрукованих оповідань, це «Гайдамак» і «Ваня». І я їх бороню, як це личить громадянину. Молодий чоловіче, ви ще зовсім хлопчик, ви юнак. Хіба можуть бути в ваші роки справжні переконання? Ви виросли у буржуазній сім'ї, вас виховали у певному дусі, а ви своїм батькам й повірили. Чого ви самі не придивилися до життя? Ви ж знаєте, що Україна – це тільки причіпка для буржуїв. Їм аби ім'я, аби сховати за чимсь свої егоїстичні інтереси. А ви цього не зрозуміли, молодий чоловіче, і повірили зрадникам. Як же це так, га? Негарно, молодий чоловіче. А потім друге питання. Нащо ви ображали наших лицарів-вояків, оборонців від імперіалізму, славетну Червону гвардію? 20-ті роки для Києва – це, мабуть, одні з найскладніших років у житті міст. Валеріан Підмогильний відправляється досить далеко від Києва, 30 кілометрів, до містечка Ворзель, де починає працювати також учителем української мови. І там він знайомиться з дуже гарною жінкою, майбутньою дружиною Катрою Червінською, донькою священника, яка працювала акторкою в театрі юного глядача у Києві. І, мабуть, робота дружини і, в принципі, трошки зміни
ситуації в самому Києві призводять до того, що він переїжджає до Києва, і тут вже починається його активна творча діяльність. Він, скажімо, спочатку вступає до такої досить дивної літературної організації «Аспис», яка включала в себе там і неокласиків, і багатьох українських митців, які були настільки різнорідні, що літературне об'єднання це таке досить швидко розпадається, з нього виходять і неокласики, і виходить таке літературне угруповання молодих, амбітних і талановитих письменників, як ланка. Тут до неї входять Григорій Косинка, Валеріан Підмогильний, Тодось Осьмачка, Борис Антоненко Давидович, Євген Плужник, Марія Галич. В той час, коли Михайло Семенко говорив «Кобзаря на смітник», Валеріан Підмогильний разом зі своїми однодумцями намагався пов'язати сучасну, на той час сучасну українську літературу з класикою українською, з творчістю Коцюбинського, вважаючи, що це його один з улюблених його письменників. І таким чином ланка – це назва, щоб продовжити традиції класичної української літератури, але вже, зрозуміло, на новому інтелектуальному рівні. Хотілося б виділити твір «Третя революція», який пов'язаний з нашим краєм, і перш за все виділити його тим, що він тут вперше виводить образ Махна, який, в принципі, якоюсь мірою досить довго був заборонений взагалом, і тема не освітлювалась. Він виводить його дійсно такого різного. Сказати, що він негативний, мабуть, було б не зовсім добре, але що й позитивний також, але, мабуть, такий дещо правдивий образ. Що цікаво, тут якраз в цьому творі є така певна співпраця Валеріана Підмогильного і Плужника, бо потрібна була там така пісня-поезія, і Євген Плужник пише саме до цього твору свій варіант. Тому, можна сказати, таке певне співавторство. Нікому не знані струмки розливались у батьковій душі. Його очі спинилися, і усе тіло пройняла пестлива млость. Він витяг з глибокої кишені записну книжку, схилився і узяв олівця. Він поволі писав: «Гей, батьку, мій степе широкий, а поговори я ще з тобою, бо молоді ж мої бідні роки та пішли за водою. Ой, ви звізди, звізди блискучі, а вже й красота мені ваша зовсім не мила, бо на темний мій кучір та лягла пороша біла. Ой, ночі, чорні та безокі, і не видно мені, куди йду, ще змалку я одинокий та такий і пропаду. Де ж, брати ви мої любі, ніхто сльози горькі мені не витер, і от стою я, мов дуб той, а кругом тільки хмари та вітер». Про місто хотілося б ще раз згадати сам твір, інколи можна навіть говорити, що він близький до масової літератури, бо настільки він був популярний свого часу. З іншого боку, є відомості про те, що писався він спочатку як кіносценарій взагалом. Тут варто зазначити, що чимало митців, і серед них майже всі представники ланки, пізніше Марсу, працювали на кіностудії, вважаючи, що саме через кінематограф можна, скажімо, розширити межі знання, інформації про українську культуру. Традиція прилюдних літвечірок – породження тих часів, коли паперу не вистачало навіть на цигарки, і мистецтву дано було гасло «виходити на вулицю». Тому література мусила стати видовиськом, а літератор – читцем-декламатором. Ця традиція вмирає перед нашими очима, і ми спокійно можемо промовити амінь над її труною. Література – це, зрештою, книжка, а не дикція, і виконувати її прилюдно так само чудно, як і читати без рояля музичні твори. Їхні твори поступово починали в критиці вважатися навіть певним злочином. Їх називали буржуазними націоналістами, причому не тільки буржуазний націоналіст – це таке найм'якше, що було сказано. Деяких називали просто фашистами, ворогами народу. І ось ясно, що і Валеріан Підмогильний теж в критиці починає бачити проти себе такі дуже негативні виступи, і він розуміє, що, мабуть, перш за все його інтелектуалізм, бо пізніше той же Юрій Смолич у спогадах про неспокій напише, що серед митців 20-х років, мабуть, саме Валеріан Підмогильний є одним з кращих митців, а можливо навіть найкращим прозаїком, і називає він його інтелектуально заглибленим. Я взагалі вважаю, що якби, на жаль, життя його не закінчилося так несподівано і трагічно,
то, мабуть, в українській літературі це був той митець, який однозначно став би лауреатом Нобелівської премії не тільки. І ми зараз пишаємось його творчістю, але ж він пішов з життя в неповних 36 років. Валеріан Підмогильний, розуміючи це все, намагається виїхати з Києва і якоюсь мірою спробувати заховатися, мабуть, від літературної творчості за творчістю перекладацькою. Він переїжджає до Харкова, живе в усім відомому будинку «Слово», де намагається якомога менше писати власних творів і займається перекладами. Він стає консультантом зарубіжної літератури у кількох видавництвах, і під його керівництвом, з його внутрішньою енергією, було видано, наприклад, 25 томів перекладів Анатоля Франса, 15 томів Бальзака. Серед творів, які там входили до цих томів, чимало було перекладено самим Валеріаном Підмогильним. Але в 33-му році виходить один з його нових творів – це «Життя будинку». І от, що цікавого в цьому творі, відбувається таке передбачення, мабуть, і своєї ситуації. Я не знаю, і ніхто з критиків не може пояснити, як взагалі цей твір був пропущений. Товариш Вивірко нетерпляче ворухнувся. «Трудящого я не переселяв би в підвал», – відповів він. А Веледницька, справді, коли хочете, не потріб соціальний. Дочка царського сенатора розкошувала все життя поза кордонах, без пуття й діла. Чоловіка, кажуть, на той світ спровадила, а після революції тик-мик почала французької мови непманських дітей учити. А тепер на базарі жебрачить. Кому така потрібна? Я, правда, не чіпав її, поки момент такий не прийшов. А по закону її давно треба виселити як елемент нетрудовий і класово-ворожий. «Класово-ворожий!» – скрикнув голова ревізкому. «Класово-ворожий! Та спам'ятайтеся, товаришу Вивірко, ота жебрачка – класовий ворог, це надто смішно. А втім, маєте рацію, класовий ворог – це в нас на кожному заводі і у кожній установі ніби штатна посада, яку хтось та повинен займати». 8 грудня 1934 року Валеріан Підмогильний був заарештований, засуджений і відправлений на Соловки. Валеріан Підмогильний – це надзвичайна людина. Дуже важко поставити ще когось поряд з таким бажанням самоосвіти, досконале володіння мовами, постійна робота над собою, вивчення не просто української літератури чи зарубіжної, вивчення філософів загалом. На жаль, він також був знищений. Точну дату ми не знаємо, але ставиться усіх, бо 5 днів, відбувався цей жах 3 листопада 1937 року. Задивляться з темних небес загиблі поети й герої, всі ті, що поклали життя за майбутнє твоє.